Під Одесою кинули гранату в автомобіль поліцейських. Четверо місцевих хлопців на околиці селища Цебрикове чіплялися до двох дівчат, і ті попросили допомоги у патрульних. Тоді один з хуліганів дістав гранату і жбурнув її в салон службової автівки. Поліцейські вискочили з машини і відвели дівчат на безпечну відстань. Цим скористалися нападники, сіли в машину і втекли. Згодом молодиків затримали. Было задержано 4 человека, местные жители, которые, находясь в состоянии алкогольного опьянения, совершили противоправные действия как в отношении правоохранителей, так и в отношении гражданских лиц.